Вітаю. На телеканалі «Миколаїв» «Гаряча лінія». В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях директор Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченка. Вітаю вас. Вітаю. З якими питаннями частіше усього звертаються до архіву? Які основні помилки допускають громадяни під час звернення до архіву? Ви знаєте, ми маємо в архівах дві категорії користувачів. Перша категорія – це дослідники, історики переважно, ну, але можуть бути і фахівці інших галузей науки. І друга категорія – це, звичайні, як би я сказала, пересічні користувачі, які звертаються з практичною метою. Перша категорія, знаю, якби у них більш різноманітні такі потреби, оскільки ми ніколи навіть і не можемо передбачити їх потреби, оскільки ми не знаємо, як буде ми можемо спрогнозувати, але ми не знаємо, як буде розвиватися наука. Да? Ми кажемо, що наука розвивається парадигмальним таким шляхом, да? Формуються нові якісь наукові відкриття, потім формується парадигма, потім вона розвивається і нова парадигма виникає. І в цьому всьому різні напрями досліджень, і їх таке різноманіття, особливо зараз на сучасному етапі розвитку історичної науки, коли дуже багато тем були під забороною за радянських часів, а тепер до них звертаються історики. І я вам скажу, що в цьому плані дослідники, які приходять до архіву, вони більше готові, у них більш різноманітні питання, так, тобто, але вони більше підготовлені до роботи в архіві. Насамперед історик вже, той, який приходить до архіву, да? Це вже, як би я сказала, такий історик-дослідник вищої такої кваліфікації, так? Оскільки він приходить до архіву робити якесь відкриття. Нове щось в науці зробити, якусь до цього абсолютно невідомі події, невідомі факти відкрити, якось їх обґрунтувати. І його історична освіта дає йому всі підстави якби, да, для здійснення цього дослідження. В університетах такі, коли студентів навчають, да, їм викладають історію, різні історії, да, там всесвітня, історія України, історія державних установ і інші напрями. Таку науку, як джерелознавство. Тобто, що таке історичні джерела? Писемні, там, насамперед те, що ми в архівах зустрічаємо, да? Інші речові джерела. Далі, такий історик розуміє, що таке історіографія. І коли він приходить до архіву, то він усвідомлює свою інформаційну потребу. Для чого він прийшов? Що він буде робити? Що він буде досліджувати? Він, можливо, не до кінця ще знає, що йому зустрінеться в архіві, та цього й не можна знати, да? Але він знає, що він хоче. І він, такий історик, до цього вже знає, які лакуни в тому дослідженні, яке він збирається робити, які лакуни є і що вже досліджено. Він готується до цієї роботи в архіві. Яким чином? Бо він вивчає праці своїх попередників. Він спершу йде до бібліотеки. І там, або зараз у нас всі там книжки в інтернеті, да, але він уже підготувався, він вивчив цю тему, і він знає, де тут є прогалина. І тоді він знає, які, чи зустріне він там в архіві ці документи, це питання, але він прагне зустріти конкретно щось. І іноді, коли у нього йде дослідження його, він зустрічає щось таке, чого він не очікував. Він змінює свій пошук, да, напрям свого пошуку. З таким дослідником цікаво працювати, просто працювати. Да? І я кажу, що такі дослідники найменше, вони навіть іноді нам допомагають у тому плані, що вони кажуть, що от є такі-такі документи цікаві, такі-такі ще теми можна розкрити. Інша категорія
категорія користувачів – це звичайні громадяни, які приходять з практичною метою. Значить, там теж є, я би розділила їх, ті, хто соціально-правового захисту потребують, ті, хто з майновими якимись питаннями приходять, і ті, які зараз те, що дуже популярно стало, здійснюють генеалогічні дослідження. Так, генеалогічні, біографічні, вони межують між собою. Тут проблема складніша. Людина добре, якщо вона цікавиться історією, да, цікавиться архівами, і якщо вона усвідомлює, що для того, щоб прийти в архів, треба бути готовим. Оцей підготовчий етап є обов'язковим. Іноді людина приходить і абсолютно не готова. З такою людиною неможливо вести роботу, їй неможливо допомогти, оскільки вона не усвідомлює свою інформаційну потребу. Вона має бути готовою. Навіть на простий якийсь запит, який виникає у нас у нашому житті. Я не буду називати прізвища, але наведу вам приклади. Да? Нещодавно приходить до архіву жінка і каже, та мені треба от гараж там колись видавали. От. Добре, скажіть, будь ласка, що вам потрібно, який документ, який підтверджує те, що вам виділяли землю під цей гараж? Значить, хто виділяв, коли? На питання «коли» відповідь була, мабуть, у 80-ті, 70-ті, 60-ті, 50-ті роки. Десь так. От. А на питання, хто ж, вірніше, не хто ж, а яким органом було прийнято таке рішення? Не знаю. Причому вона, очевидно, вони придбали цей гараж, да? Вона не знала ще й кому виділялося. І де адреса? Яка ж адреса? Кажу, а там, за НКІ. Що ми шукаємо? Питання, да? Я кажу, ви знаєте, вам треба піти до тих людей, які там мають гаражі, піти до керівництва цього кооперативу, спитати, коли був заснований кооператив, коли виділялася там земля, який там ваш конкретний гараж, хто його колись отримав, да? Тоді тільки і яким органом приймалося це рішення, тоді і коли. Коли, тому що історичний період 50 років, ну, де? Це все рівно, що, як говорять, іголку іскати стоги сена, да? Тобто, на таке просте питання дати відповідь, коли людина не готова, не усвідомлює, чітко не формулює запит, дуже важко. І практично це неможливо. І тоді усіляке обурення, яке ми бачимо з тієї сторони, да? Ну, хіба воно має підстави? І так само і інші питання виникають у нас. Тобто людина має усвідомити інформаційну потребу, з неї вона має чітко сформулювати запит, от вона має провести таку підготовчу роботу. У історика-дослідника це великий підготовчий етап, так? Він проводить величезну роботу, а у звичайної людини, звичайного користувача, це такий свого роду теж історичне дослідження, маленьке таке дослідження. І тільки ви зможете його провести для того, щоб прийти і тоді сформулювати свій запит. Знов таки, приходить чоловік, ще один приклад. Дайте мені підтвердження про стаж роботи. А де ви працювали? А я що, знаю відповідь? Це ж ви маєте знати. Питання. Трудова книжка є? Давайте будемо дивитися трудову книжку і так далі. Чому так довго триває прийом в столі довідок в архіві? Тому що люди зазвичай дуже погано орієнтуються у власному, в тому житті своєму і погано усвідомлюють інформаційну потребу і погано формулюють запит. І співробітник, який спілкується, от іноді мої співробітники кажуть, та от була жінка на прийомі, розповіла все своє життя. Коли вона в декрет ходила, коли народила першу дитину, коли вона з чоловіком першим розвелась, коли одружилася, коли друге одружилась, потім пішла ще раз в декрет і таке інше. Але я, каже, їй задаю конкретні питання,
які дадуть мені підстави провести для неї розшук потрібних архівних документів і надати їй відповідь. Оце таке основне, що це дослідження, яке проводиться заради людини, заради такого, хай це буде і соціально-правовий запит, хай це буде майновий запит, будь-який запит, який йде з практичною метою для користувача, це маленьке історичне дослідження. На цей момент ви стаєте, дорогі наші відвідувачі архівів, ви стаєте істориком, істориком свого власного життя. Ще більш складне є, коли ви приходите з генеалогічним запитом. Генеалогічний запит – це родовід, да? І іноді зараз у нас ці запити мають абсолютно конкретну мету, тому що вони іноді проводяться, і все більше я бачу цю тенденцію, для чого вони проводяться, для того, щоб підтвердити національність. І не завжди ця національність лежить на поверхні, в першому поколінні. Так? Хоча це... іноді таке помилкове уявлення. Чому? Тому що, за радянських часів вказувалась національність. Але люди за радянських часів дуже часто свою національність приховували. Хтось не хотів бути євреєм, ставав росіянином. Хтось не хотів там ще якусь мати національність, перероблював. Да, там німці, не дай Бог, щоб німецька, хай краще українець чи росіянин. Ну, такі випадки є, і їх... скажімо, дуже багато. У кожного свій життєвий шлях. У кожного свій життєвий шлях був. Тепер, якщо в радянських документах не зазначено національність, буває, що там пропущено, але в радянських документах майже завжди зазначена національність. Але там буває, наприклад, людина хоче довести, що його, він поляк, а там зазначено українець. От в такому випадку потрібне... генеалогічне дослідження, да? Або всі, наприклад, українці, ні, ми там походимо від євреїв, або походимо від поляків, або від німців і так далі. І не можна тут на цьому, а на цьому етапі йде українець, українець або росіянин, росіянин, да? І треба заглибитися. Чому я кажу, що помилкове уявлення? В радянських документах національність зазначена. В документах Російської імперії, хоча ми говоримо про те, що там за національною ознакою людей переслідували, але національність вони не зазначали. Не відмічали. Не відмічали. І в православних книгах вони відмічали віросповідання. Бо це була основна виміра, основний критерій, за яким вимірювалась вірність імперії. І ми в православних книгах можемо побачити всіх людей, всіх національностей, так, які мали православне віросповідання. От я принесла таку стара купецька церква 1896-1897. Я не знаю, чи можна її показати так. Це ось, що тут у нас іде, зараз одну хвилиночку, о родившихся, розділ о родившихся. Ви можете самі пересвідчитися, що ніякого тут наверх підніміться, будь ласка, отут, де сама таблиця починається. Ви побачите, що там національність не вказано. Як з таких книг можна вивести національність? Ну, можна пов'язати релігійність, релігійну приналежність з національністю. Це у випадку буде добре спрацьовувати, якщо людина іудей, то він буде єврейської національності, де він буде євреєм. Але тут він може ще бути і караїмом, тому що караїми теж мали іудейське віросповідання. І тут майже 100%, якщо він є в метричній книзі, і іудейський, да, синагогі, то 100% це буде єврей. Католицька вже віросповідання, важко визначити національність, тому що католиками могли бути поляки, німці, так? І будь-хто інший, французи, іспанці, а наш край був заселений представниками там понад 100 національностей, от, і різне віросповідання. І тут доводити і те, що людина за національною ознакою є поляком, якщо він є католиком, це стоїть під сумнівом. І це треба усвідомлювати, що такий висновок зробити дуже важко.
Зараз для чого це робиться, підтвердження цієї національності? Дуже багато громадян, я скажу, запити ці у нас в Миколаївській області, ну, така порівняна ще така кількість цих запитів поміркована. Західні області України більше, там взагалі велика кількість, на підтвердження польської національності, польської карти. Да? Тобто оце генеалогічне дослідження, оце дослідження відшукування своєї національності, воно цілком пов'язано з минуле з сучасним. Да? І тут проблема в тому, що знайти і підтвердити навіть, по-перше, це дуже важко, по-друге, не всі книги ці збереглися. Ще людина, коли йде до архіву, вона має усвідомлювати, що її цей запит, який вона формулює, він не завжди буде мати позитивну відповідь. А і тут не кляті чиновники, які сидять в архівах, повірте мені, винні. Тут об'єктивні існують причини. Чому? Зараз от я досліджую цю історію архівної справи на Миколаївщині, і я вам скажу, це катастрофа 17-21 рік, і навіть далі, оскільки останній документ за датою, якби найпізніше я виявила за 1936 рік, це утилізація архівів. Ну, по-перше, ми маємо говорити з того, що коли почалися ці всі з революції, а потім дійшло до громадянської війни, то все це настільки ослабило економіку, що виникли такі явища, як паперова криза або паливна криза. Куди пішли архіви? Вони просто пішли на розтопку. Люди ними грілися. Чи зігрілися? Це питання, да? Які наслідки це зараз має, от, це питання. Паперова криза має два таких, в двох вимірах. З одного боку, старі документи, от ви бачите, ми з вами гортаємо справу, і ви бачите, що з одної сторони бланк заповнений, а з другої сторони чистий аркуш. Що робили? Виривали ці аркуші і на них писали. А з іншого боку, документи просто йшли на утилізацію на паперові переробні фабрики. Причому це характерно не тільки для нашої місцевості, для всієї України. І такі вказівки віддавала не тільки радянська влада, а й, на жаль, директорія віддавала такі вказівки. У Кам'янці-Подільському була фабрика, потім вона згоріла, до речі, разом з тими паперами, які тоді були звезені, де перероблялося все, папір перероблявся, тому що не було на чому писати. А який історичний період був знищений? Дореволюційний, до 1917 року. Це просто катастрофа. А потім іде такий період, коли, я його інакше, як знищення національної пам'яті, назвати не можу. Це період десь з 1920 по 1936 рік. Вже формуються, да, починають формуватися архіви, складатися, збиратися документи. Але, під, скажімо так, як сказати, підмаркою, да? Загальне гасло було, що це ніби експертиза цінності, відбираються цінні документи на зберігання, а доводилися всім установам, які працювали, доводився план, не архівам, а установам, доводився план здати на переробку таку-то кількість паперу, да? І вони здавали, і архівісти, вибачте, бігали по цих установах, щоб встигнути. А скільки архівістів? У нас було, архівна секція складалася там з кількох осіб. Більш-менш нормально став працювати архів з 1925 року. І там у нас, мене є, знаєте, така мрія дослідити взагалі біографію цієї людини, тому що я вважаю, що вона на той момент, ця жінка, яка стала керівником архівної галузі на Миколаївщині, вона зробила своїми колективом своїм в 10 осіб, які в неї були, неймовірно.
те, що вона зробила, вона сформувала фактично наш архів. По всіх установах вони збирали документи, перевозили, і це треба навіть читати, як на тілегу, вона пише, як на тілегу нагрузили документи, повезли. Хто ця людина? Це людина Катерина Йосипівна Осипова. Да. І, до речі, вона ще такої, вона десь з Запоріжжя сама була. Закінчила вона, не знаю, як це їй тоді вдалося. Вона пише, що вона єврейка. Закінчила вона інженерний інститут. От, і вона знала 5 мов. От, і, тобто це була освічена жінка, яким чином вона тут опинилась на Миколаївщині, куди вона поділась після 1930 року, я не можу просто встановити. Я вже їздила до Києва і там знайшла один аркуш її анкету, але збереглися її нариси, які вона писала. От про неї самої дуже важко щось знайти, а нариси, які вона писала про, з історії архівної справи на Миколаївщині, звіти, які вона подавала, вони дуже розширені. Вона описує там кожен фонд, кожну установу, як забирали документи, що робили, як боролися за це все. І все, що вдалося на той час згребти, довести до архіву і забезпечити тому всьому охорону, це просто, знаєте, такий, ну, це такий вчинок в історії, це такий внесок в історію. Вона фактично своїми тими співробітниками кількома зберегла ту національну пам'ять нашого, цього, нашої, з нашої території. От. І запобігти, звичайно, цілком стати на тому, щоб убезпечити всі, особливо, якщо це не в Миколаєві було, а десь було в селі, да, або десь там маленькому містечку було, поки туди вони доберуться, або якісь керівні вказівки роздоведуть, тому що були там і постанова про охорону архівів, і багато таких документів було, які йшли тоді вже з Харкова, тому що уряд тоді знаходився радянський в Харкові. Але довести їх на місця і причому примусити їх виконувати, у архівістів фактично не було тоді засобів. І всі ці документи йшли в утиль. На сьогоднішній день ми маємо, і я не знаю, чи правильно, от я зараз опублікувала таку статтю «Архіви Миколаївщини, 17-25 рік», от, і я вам скажу, чи правильно я взагалі порахувала це все. А кількість справ, яка збережена у нас з періоду до 1917 року, вимірюється там в тисячах, да? А кількість справ, яка була знищена, вимірюється в мільйонах. Тому коли сучасний користувач наш іде до архіву, а у нас тепер не тільки це з національністю пов'язано, так? Це ще і з майновими питаннями пов'язано. Людина живе в старому будинку, наприклад, да? І вона йде до нотаріуса, оформити там заповіт чи щось, нотаріус каже, принесіть документ, коли вам виділялася земля під цей будинок, коли будувався цей будинок, коли він вводився в експлуатацію. А це старий будинок. І представте собі, рішення про виділення землі приймали ще ті органи влади, які діяли до 1917 року. Де це знайти? Як це знайти? Це можна тільки в архівних документах. І представте собі, коли це немає. Якщо вони знищені. А якщо вони знищені, тобто людина має чітко усвідомлювати, що винен не той, хто зараз працює в архіві. І навіть не ті, хто тоді намагався врятувати архіви. А загалом суспільство. Це об'єктивні причини, які були. Чи могло суспільство тоді розуміти це все? Наскільки важливі архіви будуть, і вони і завжди були важливі. Але от на сучасному етапі історії нашого народу, я скажу, і взагалі людства, архіви піднімаються на надзвичайно високу таку висоту, да? Тому що вони відіграють свою роль і в формуванні національної пам'яті, і вони впливають на
політику, да, на ті сучасні політичні події. Все, що відбувається, все відбувається на підставі того ж старого, що було. Мені навіть іноді здається, якщо не покоління змінювались, а представити історію людства і людство взагалі як одну людину, яка проживає від давнього світу до сучасності, да, вона проживає одне життя. Неважливо, що там уже тисячі поколінь змінилися. І які вона помилки в неї виникають, да, на цьому її шляху. Людина не робить висновків із того, свого попереднього досвіду, який в неї був. А висновки можна зробити, тільки знаючи історію. А історію можна досліджувати, тільки звертаючись до архівів. Там тільки ми відкриємо і наші архівні справи, і гортаючи їх, сторінки, а не з комп'ютером працюючи, ми зможемо дізнатися нашу історію. Комп'ютерне, наш комп'ютерний пошук, що це таке і до якого ступеню ми можемо з вами впровадити комп'ютерні наші програми. Іноді приходять користувачі наші, запитувачі, кажуть, та у вас тут в архіві, отут усе, одну кнопочку нажав і все має, це от... А знов таки, ви винні, що у вас тут кнопочка. Так має бути. Да, так має бути. Таке уявлення сучасної людини, бо все є в інтернеті. Насправді це не так. І комп'ютерні програми в архівах можна впровадити до певної якоїсь міри. Це можна зробити таку програму, вести пошук на рівні фонду, на рівні архіву, на рівні фонду. Можливо, на рівні опису, але вже... Це вже проблематично. І якби зараз тут з нами поряд були історики, вони би сказали, як вони, читаючи опис, вони на щось миготять. Знаєте, як писали історики французькі Ланглуа і Сеньйобос, вони таку дуже цікаву працю ще 1897 року написали про пошук в архівах. І там вони кажуть, коли історик читає документ, у нього миготять всякі образи, у нього виникають ідеї. Це правда. Людина не є машина, і вона акцентується на якихось певних моментах. Не все можна комп'ютеризувати. І навіть була така спроба, бібліографи в комп'ютеризації пішли далі в бібліотеках, і вони на сьогодні визнали, що навіть бібліотечний пошук не до кінця можна автоматизувати. І людина є людина, а машина ніколи не зробить того, що є людина. А вже коли на рівні документа ми з вами вивчаємо документ і гортаємо його, то на рівні документа тільки наші ручки і наші очки. Дякую вам. Дякую. Наш час добігає кінця. Сьогодні у нас в гостях була Лариса Левченка, директор Державного архіву Миколаївської області. Я вам дякую. І я думаю, що сьогоднішня наша розмова приведе до того, що перед тим, як іти до архіву, люди звернуться до історії нашого краю, да, до історії свого роду, проведуть спершу історичну розвідку самі і прийдуть до нас більш підготовленими. І тоді успіх цього дослідження, як історичного, наукового, так і кожного окремого дослідження, яке стосується життя окремої людини, буде кращим. Да? Саме так. Досліджуйте історію в архівах. До побачення. До побачення.